Ваша підтримка має значний вплив у всьому світі. У Нігерії ваш внесок забезпечує матерям та дітям життєво важливу медичну допомогу. У Кореї проєкт підготував студента з аутизмом та іншими вадами до повноцінної кар'єри. У Північній Америці ваші пожертви борються з відходами та небезпекою голоду. І це лише три історії. Лише цього року ваші внески допомагають фінансувати 1285 глобальних грантів і 485 дистриктних грантів. Тисячі спільнот змінюються не тільки зараз, але й на роки вперед. Громади тепер мають доступ до чистої води. Діти отримують рятівні вакцини, такі як вакцина від поліоміеліту. Економіка змінюється, туруючи шлях для майбутніх поколінь. Кожен внесок має значення. Ваша щедрість допомогла нашій фундації зібрати понад 417 мільйонів доларів, створюючи позитивні зміни у світі. Разом ми творимо зміни. Дякуємо!